Григорій Синиця – видатний український художник-монументаліст. Чимало років пропрацював у нашому місті. Був засновником школи українського колористичного живопису. Григорій Іванович Синиця 25 років, навіть більше прожив у Кривому Розі. Він є заслуженим художником України, він був борцем за наше українське національне мистецтво. І наш музей продовжує його традицію. Коли він тут жив, то він навчав дітей і дорослих, робив це безкоштовно, своїх, навіть творчість своїх учнів пропагував і на власних виставках. Конкурс дитячих робіт імені Григорія Синиці щорічний. Цього разу тема «Мій рідний край». Розкрити її учасники могли у будь-яких жанрах і композиціях. Понад 700 робіт дітей та підлітків віком від 6 до 17 років представили на розгляд членів журі. Географія цьогорічного конкурсу – 16 областей України. Свобода вибору стилістики – особливість Криворізького конкурсу. Утім, відбір кращих робіт проводиться за визначеними критеріями. По критеріям художественності, по критеріям розкриття теми, по критеріям просто є іскусство чи немає іскусства. Нам, як членам журі, предстоїть непроста робота – отобрать самое-самое лучшее из них, самое талантливое, не обидеть других участников, чтобы у них оставался стимул работать. У кожній з вікових категорій обирають кращі роботи у 5 номінаціях. Серед таких – краще кольорове рішення, продовження національної традиції та ідей Григорія Синиці, нестандартний підхід до композиції. Роботи переможців конкурсу всі бажаючі зможуть побачити 23 лютого у міському виставочному залі. Там відбудеться церемонія нагородження авторів. Денис Пляц, Вадим Діденко. Цей день.